Депутатка живе за межею бідності і купує Хонду за 30 тисяч гривень. Під такою назвою рух «Чесно» на своєму сайті оприлюднив викривальний матеріал про новообрану секретаря Ірпінської міськради Анастасію Попсуй. Йдеться про невідповідність задекларованих статків та реальних витрат. Втім, громадські активісти та навіть народні депутати вже давно закидають їй цілу низку звинувачень. Поліглотка, активістка та просто красуня – приблизно так міський голова нахвалював запропоновану ним же кандидатуру нового секретаря міськради Анастасію Попсуй. Пропоную розглянути кандидатуру депутата Ірпінської міської ради Київської області Попсуй Анастасію Вікторовну 1985 року народження на посаду секретаря Ірпінської міської ради. Мер згадав, що Анастасія Попсуй володіє 6 мовами, а також допомагала майданівцям під час Революції Гідності. Щоправда, саме до цієї діяльності пані Попсуй і досі залишається багато запитань. Це людина, яка не побоялася на всіх народних депутатів, які пропагували таку саму брехливу думку, яку сьогодні озвучив Євген Мельничук, подати в суд. І до сьогоднішній день тільки вплив цих депутатів на суди не дає можливість прийняти рішення те, що вони збрехали. Але рано чи пізно їхня каденція закінчиться і це рішення обов'язково буде прийнято, тому що вони реально збрехали. Карплюк в своїй хвалебній оді Попсуй пригадує звернення народних депутатів до міністра внутрішніх справ з проханням перевірити використання благодійних коштів фонду громади Приірпіння, який і сьогодні очолює Анастасія Попсуй. Її підозрювали у нецільовому використанні коштів. Я знаю, що ця людина подала в суд на мене, на Арієва і на інших, в тому, щоб... Значить, ми спростували інформацію про те, що розкладалися гроші і так далі, і так далі. Я засідання не участі в засіданнях не брав, але я отримав лист суду про те, що претензії цієї людини до нас для поширення такої інформації були не прийняті, не підтвердилися. Тим чином, цього я роблю висновки, що швидше за все доказів якихось на користь згаданої людини немає. Нагадаємо, на рахунки фонду громади Приірпіння збирали кошти для лікування поранених активістів і допомогу родинам загиблим. Загалом небайдужі українці тоді перерахували 55 мільйонів гривень. Але ірпінці зазначають, що далеко не всі постраждалі отримали грошову допомогу. Кому-то вони виділяли 1 мільйон? Кому-то не виділяли 200 тисяч, а кому-то, от як от Рома Качан, а я таких трьох чоловік знаю, ну, тобто просто не хочу зараз о других людях з событиях говорити, тут іменно за Романа Качана скажу, вони просто забили. Як розповідає Євген Мельничук, частину коштів дійсно роздали адресною допомогою родинам постраждалих і загиблих, але більшість перерахували в Ізраїль. Не сильно відомі клініки медицинські, які могли просто служити як фірми, скажем так, обналички. То есть они туда деньги переводят, фирма берет по тарифу, скажем так, пятизвездочного, к примеру, да, обслуживания. На самом деле это однозвездочное, но разницу денег они, ну, как бы превращали, ну, в живые деньги. И что уникально, до того, до тех всех событий, пока вот этого не произошло, Анастасия Попсуй была обычная, ну, обычная вот активистка. Підозри посилює та обставина, що конкретного звіту з сумами, прізвищами та адресами тих, хто отримав допомогу, на сайті фонду не існує. В підтвердження нібито того, що ці гроші пішли родинам Небесної Сотні, копії платіжок. От ви зайдіть і подивіться, я просто буквально перед тим, як до вас йшла, переглянула ці платіжки, от вони якісь дуже підозріли. Річ у тім, що там майже багато платіжок на одну й ту ж саму суму. Прізвищ там ніяких немає, тому що отримувач всіх цих сум чомусь бюджет Ірпінської міської ради. Коли інформація щодо сумнівного використання коштів фонду стала відома громадськості, очільниця фонду Анастасія Попсуй показово запросила на перевірку міжнародних аудиторів. Ось тільки побачили вони лише ту звітність, яку їм забажала надати пані Попсуй. Ця аудиторська фірма робила аудит
фонду тоді, коли гроші іще не були потрачені. Ось. Тобто, ну, звісно, коли вони не були потрачені, то там все було нормально. Ось. Ну, нам би громадськості, людям, які ці гроші свого часу жертвували, і, напевно, родинам небесних сотень було б цікавіше все-таки побачити аудит після того, коли ці гроші вже були нібито розподілені. Натомість живе новий секретар Ірпіньради невідповідно до своїх статків. В декларації від 29 березня 2017 року Анастасія Попсуй з доходів вказала лише 30 тисяч гривень. Їх депутатка отримала від відчуження рухомого майна. В фінансовому звіті ані копійкою більше. Виходить, що в місяць пані Анастасія має 2,5 тисячі гривень. 2 з них вона витрачає на освіту дитини. Близько 2 тисяч – це точно на місяць у мене йде на дитину, та навіть більше виходить. Відтак на їжу, одяг та інше щомісяця в Анастасії Попсуй залишається лише 500 гривень. Але вона справляється. Та ще як. В січні 2017 року ірпінська депутатка спромоглася придбати нову автівку – Honda CR-V. Згадала про покупку лише в декларації кандидата на посаду секретаря Ірпіньради у січні 2018-го. Хоча за законом про суттєві зміни в майновому стані депутатка мала повідомити в 10-денний термін. За вказаною вартістю іномарка коштує, як вазівська копійка – 30 тисяч гривень. А от ринкова ціна такої Хонди становить від 350 до 400 тисяч гривень. Відтак в діях депутатки, а тепер вже секретаря Ірпінської міськради Анастасії Попсуй, усі ознаки корупційного адміністративного порушення. І ще один штрих до портрету. Навесні 2017-го радницю мера з питань освіти Анастасії Попсуй було помічено разом із заступником директора ТОВ «Буденергосоюз». Це та сумнозвісна компанія, що була оформлена на небіжчика і куди з ірпінського бюджету перераховували мільйони. Окрім вміння обирати правильне товариство та розподіляти кошти, новий секретар міськради має і інші непересічні здібності. Зокрема, працівників облпрокуратури вона вже потішила своєю танцювальною програмою та вправами з кайданками. Втім, в Ірпінській міськраді вважають, що міський голова знав, кого і чому подавати на серйозну посаду. Здібності хай мер оцінює, який її подавав, і по роботі побачимо. Ну, не знаю, вона останній час якби відійшла в тінь, якщо вона раніше була, позиціонувалася як громадська діячка, то зараз вона сказала, що в мене вже ці ілюзії давно вивітрилися, і вона стала серйозною жінкою. Так що ми побачимо цю роботу серйозної жінки на серйозному посту. Ну, а першим тестом щодо здібностей нового секретаря стане своєчасне оприлюднення проєктів та рішень міської ради. Адже її попереднику це завдання виявилось не по силах. Світлана Гуренко, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».